Опалювальний період позаду. Боргів з виплати субсидій на Закарпатті немає. Наразі у пенсійному фонді впорядковують дані для нарахування житлових субсидій у неопалювальний період. 100 з чим-то чоловік, який має на депозитах понад 100 тисяч, 50-100 тисяч, тобто який так не має права на субсидії. Оця верифікація, яка Мінфін нам дає, оце за кордоном дає 60 днів, який перебуває більше, і ті, які мають депозити, чітко проказано, в законі прописує, що депозит більше 50 тисяч, значить права на субсидії немає. Ну, на жаль, люди, є такі випадки, що діти пишуть на бабку, діда чи на маму депозитні вклади, не розуміючи того, що вона потім не має права. Або, скаже, вона не знає, що там син має таку велику суму грошей, а він є членом домогосподарства, який проводить субсидії. Тобто держава фактично впорядковує правильність, законність. З 1 травня стартував автоматичний перерахунок субсидій Україні. Тим, хто отримував субсидію у опалювальний сезон, їм не потрібно нікуди ходити і звертатися. Проте деяким категоріям громадян треба звернутися до органів пенсійного фонду за призначенням житлової субсидії на неопалювальний період. Це є внутрішньо переміщені особи, якщо вони отримують субсидію за місцем фактичного проживання. Це є громадяни, які отримують субсидію по орендованому житлу, тобто де є в пакеті документів договір оренди. Також, якщо у складі домогосподарства кількість зареєстрованих членів сім'ї не співпадає з кількістю фактично проживаючих, тобто якщо фактично проживаючих членів менше, або більше, то в такому випадку необхідно звернутися і подати заяву на призначення субсидій. Якщо субсидія на опалювальний сезон була призначена в нульовому розмірі, то на неопалювальний сезон так само необхідно подати заяву. Прийом документів, мова про заяву та декларацію розпочався з 1 травня. Подати їх можна у будь-який зручний спосіб для субсидіанта. Звернувшись особисто до сервісного центру Пенсійного фонду України або до уповноваженої особи органів місцевого самоврядування або ЦНАПу. Також документи можна подати в електронному вигляді через веб-портал Пенсійного фонду України або застосунок «Дія». І так само можна заявою і декларацією надіслати поштою. До прикладу, ось алгоритм подачі заявок через портал Пенсійного фонду. Для початку заходимо на офіційний сайт установи. Для того, щоб зайти в особистий кабінет Пенсійного фонду України для подання заяви на призначення перерахунок субсидії або пільги, призначення перерахунок пенсії або інших заяв, необхідно зайти за допомогою електронно-цифрового підпису. Тоді ми йдемо на вхід і нам програма надає вікно «Увійти до системи». Тут необхідно обрати, ким саме виданий ключ, або податковою, або іншим надавачем ключів, внести пароль і нажати кнопку «Увійти». Відповідно, ми потрапимо відразу в особистий кабінет, де будуть доступні всі послуги, тобто подання будь-якої заяви, яка передбачена Пенсійним фондом. У березні на Закарпатті нараховувалося майже 30 тисяч домогосподарств отримувачів субсидій. Її середній розмір – 1606 гривень. Субсидію за квітень з виплатою у травні профінансовано для понад 28 тисяч отримувачів із середнім розміром виплати – 769 гривень. Тобто розмір субсидії змінився у зв'язку із завершенням опалювального сезону 15 квітня.